Вони, наче Карлсон, бігають по дахах і літають з будинку на будинок. Наче ніндзі-черепашки лазять по стінах. Але вони не мультгерої, а такі собі диваки-екстремали, що займаються паркуром. Паркур – це з французької смуга перешкод. Цей вид екстремальної розваги прийшов до нас з Європи і поки що є забавкою зовсім маленької кількості українців. Я почав шукати по інтернету, коротше, дійсно ли це команда, хто це за каскадери. Все це починали якби в місті, тобто брейкданс, атлетика. Паркурщики або ж трейсери ставлять перед собою задачі ніколи нічого не обходити, лише перестрибувати та перелазити. Помітив паркан – не обійди, а перелізь. Побачив канаву чи високі сходи – перестрибни. За таким принципом діють екстремали. Саме простое – це може бути навіть під'їзд твоєго дому. Ти виходиш, спускаєшся на перший етаж і пішов вверх, вниз, бігаєш. Паркур – це вам не скелелазання із страховкою і не екстремальний спуск бурхливими річками у рятувальному жилеті. Ніякої спеціальної екіпіровки, ніякого захисту і дублерів. Екстремали роблять усе без страховки і сподіваються лише на свій організм та фізичну підготовку. Рік 1987. 15-річні французькі школярі Девід Бель та Себастьян Фукан прогулюють уроки, лазячи по деревах. Зовсім скоро їхня дитяча забавка стане новим видом екстрему, а Франція – центром вуличного свавілля. Девід Бель організував першу у світі професійну команду паркурщиків із 7 шукачів адреналіну і назвав її «Ямакасі». На японському сленгу «Ямакасі» – це хуліган. Зоряний час для цієї команди диваків настав швидко. Знаменитий режисер Люк Бессон запросив їх знятися у своєму фільмі, який так і назвав «Ямакасі». На київських тінейджерів також вплинуло безсонівське кіно. Ось уже 3 роки їм не сидиться на місці та не живеться спокійно. Вони трейсери, а значить не шукають легких шляхів. Я більше люблю проходити траси, тобто пробратися кудись, перепрыгнути, пройти через якесь препятствие, преодолеть. А от ну як таково, якщо прийдеться, полезем. Для цих диваків-екстремалів пам'ятники – не пам'ятки архітектури, а бар'єри. Ліфти вони ігнорують. Через балкон до квартири залізти зручніше. В метро трейсери катаються на шару, стрибають через огорожу прямо на платформу. Отець, там бабушки. Що ти робиш? Куди ти лазиш? Ти що, вообще? Мрія затятих паркурщиків – повторити подвиги Алена Робера, залізти на вершину IBM у Африці, на піраміду казино Люксор у Лас-Вегасі та на Судзукі Центр Білдінг у Японії. Ален Робер – найшанованіший паркурщик у світі, відомий своїми безстрашними викарабкуваннями на височенні будівлі. З міліціонерами паркурщики добре знайомі. Для охоронців порядку ці молоді люди – ніякі не трейсери, а небезпечні бешкетники. Поки ми знімали ці кадри біля будівлі гуртожитку, хлопців встигли звинуватити в організації нападу на гуртожиток. У відділку міліції екстремалів врятували тільки наші журналістські посвідчення.